Екстремальна освіта, батьки та учні однієї зі шкіл на Черкащині із острахом чекають холодів. Дах у їхній школі тече, мов решето. Гроші на ремонт чиновники знайти не можуть. Чому? Про це у нашому матеріалі. Чигиринська школа номер 2 вже четвертий рік поспіль. Класи на третьому поверсі підтоплює дощова вода. Плями та плісняву на стелі не сховати навіть під косметичним ремонтом. Перевіряємо знижку і те, що написано. Син почав виконувати батьків заповіт. Взимку та навесні у школі справжня повінь, розповідають учні минулого року. Через загрозу короткого замикання адміністрація закладу навіть знеструмила весь третій поверх. Почали текти потолок, пліснява на вікнах була. Нас навіть декілька разів переводили в другі класи, так як тут був неприємний запах і текло, капало. Пошкодився дуже потолок. Директор каже, дах тече, бо в приміщенні школи немає горішнього поверху. Взимку тепло від будівлі розтоплює нижній шар снігу, і вода затікає між плитами. Капітального ремонту покрівлі не проводили майже 30 років. Волога зруйнувала стіни, тріщини вкрили майже всю стелю на третьому поверсі. Ось якщо звідси дивіться, видно, де ми замазували. Бачите, це всі тріщини між плитами, де біленьким. Оце ми все влітку замазали, зафарбували. А так воно прочекає. Ось такий вигляд має покрівля зовні. Час від часу районна влада виділяла гроші на поточний ремонт покрівлі. Але цього недостатньо, запевняють у батьківському комітеті. Дах потребує не те, що капітального ремонту, а вже повної реконструкції. Всі кошти, які затрачалися на ці ремонти, фактично давали тільки можливість пройти один сезон. І далі опять все починалося. Батьки хочуть, щоб діти навчалися в нормальних класах і виконують косметичні ремонти. Батьків вже в деяких батьків немає коштів, щоб кожного року робити косметичні ремонти безпосередньо в своїх класах. Районні чиновники знайшли гроші лише на проектну документацію нового даху шатрового типу. Його вартість майже 8 мільйонів гривень. Втілити проект у життя так і не змогли. Цього року Чигирин і 7 навколишніх сіл створили ОТГ і школу передали на баланс громади. У місцевому бюджеті таких коштів немає. Ми об'єдналися тільки недавно, у нас зараз нема. Ми зараз гасимо нагальні проблеми. Нема на ремонт коштів зараз. Район надав на ремонт покрівлі майже 2 мільйони гривень. За них об'єднана громада планує звести нову покрівлю над лівим крилом школи. А от на решту робіт ОТГ проситиме кошти держави. Відповідні листи вже направили до Кабміну і Офісу президента. Галина Кошко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаська область.